Від розбитої траси до нового дорожнього полотна. На проспекті Незалежності продовжуються ремонтні роботи. Ділянку від вулиці Головної до Небесної Сотні вже заасфальтували. Над чим наразі працює підрядник та чи не заважає ремонт руху транспорту, бачила Діана Бобряк. На термометрі 27 градусів за Цельсієм, а у плані ще багато роботи. Зранку до ночі, у свята, а часто й без вихідних, ремонтують проспект Незалежності. Наразі ж виконують роботи з облаштування прилеглої території проїзної частини. Наразі риємо корита для влаштування ще основи та інших конструктивних шарів під тротуар. Розбираємо старе покриття, тобто ручна робота є, механізована. В арсеналі майстрів і техніка, і лопати, а головне – вмілі руки. Сьогодні використовуємо екскаватор, погрузчик. На тій частині теж у нас працює і міні-погрузчик, теж бригада по влаштуванню бруківки. В основному ручна робота. Спека – не перешкода для роботи підрядника. Вже не один рік працюємо, так що маємо закалку. Тяжко, звичайно, але приходиться працювати. Зараз у планах підрядника зробити зупинки і тротуари, а вже потім… Робіт багато треба виконати. В основному треба зараз виконувати ремонт прилеглої частини, для того, щоб завершити всі грязні роботи, щоб перейти до влаштування верхнього шару асфальтобетону. Плитка до плитки і тротуар готовий. Кипить робота й біля тролейбусного депо. Здійснили монтаж бордюрів, зараз відновлюємо згідно проєкту тротуару. Цю ділянку ми сьогодні, я думаю, спікуємося, зупинка у нас просто ближче незалежна. В принципі, ми намагаємося якомога швидше працювати. Техніка та працівники в дії. З кожним днем роботи на проспекті все більше, проте фініш не за горами. Ми практично завершили влаштовувати нижній шар асфальту на проспекті. Залишилося ще влаштувати його у нас на перехресті Небесної Сотні і проспект Незалежності, і кільце Героїв Майдану. Окрім цього, тут біля дитячої поліклініки має з'явитися новий паркінг. Проте не на тому місці, де був раніше. Раніше парковки були в невстановленому для цього місці, не відповідали правилам дорожнього руху і, відповідно, були небезпечні як для пасажирів, так і для водіїв. Плануємо влаштувати ці парковки додатково поруч з поліклінікою, довкола поліклініки. Вже працюємо над відповідним проєктом. Коли на проспекті засяє нове дорожнє полотно та закінчаться всі роботи, залежить від багатьох факторів. Хотілося завершити ці роботи до 1 жовтня, так як це заплановано згідно договору. Можливо, це буде і 1 вересня. Все залежить від погодних умов і від того, як оперативно підрядник зможе повністю цей об'єм робіт, який залишився, виконати. Тому що зараз залишилися роботи, пов'язані з благоустроєм. Діана Бобряк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.